Наша наступна гостя – журналістка, режисерка документальних фільмів з гострими, болючими темами. Сьогодні вона прийшла до нашої студії і розкаже, як за допомогою візуальних медіа можна захищати права людини. Тож зустрічайте, Ольга Волинська у студії «Фрешу», медіаекспертка, виконавча директорка громадської організації «Правозахисна група «Січ». Дуже рада бачити тебе сьогодні в нашій студії, Олечко. І ось спочатку хочеться дізнатися, що входить до переліку візуальних медіа, які ми кожного дня бачимо. Звичайно, ми з ними зіштовхуємось, але все ж хочеться почути той перелік, який є і він зафіксований зараз, так, і про нього будемо говорити. Ми зараз говоримо про те, що правозахисні організації в Україні можуть і повинні розширювати інструменти, якими вони захищають права людини. Бо можна захищати, наприклад, права в судах, а можна захищати права через створення документальних фільмів, сюжетів, фото, виставок і так далі. Цей досвід дуже широко використовується у всьому світі. В Україні це тільки з'являється і насправді це дає колосальні результати. Що таке візуальні медіа? Ну, сюди відноситься документальні фільми, короткі відео, фото. Це може бути якась анімація, це може бути графіка, це може бути будь-який візуальний твір, який сприймається нашим зором. Давним-давно вже вчені довели, що інформація, яка сприймає людина сприймає візуально, сприймається набагато швидше, у 60 тисяч разів швидше, ніж текст. І, відповідно, запам'ятовується також швидше. Якщо людина прочитала текст, приміром, інформацію від правозахисної організації про якісь порушення, вона через два тижні буде пам'ятати всього 10% того, що вона прочитала. Але якщо вона побачить картинку і, відповідно, звук, то він запам'ятається до 60%. Тобто, такий доступний супровід повинен бути, так, для кожної людини, для кращого сприйняття. Так, це мова саме про інструменти, про те, щоб бути більш ефективним і щоб не відштовхнути людину, яка, сприймаючи інформацію, зіштовхується з тим, що, наприклад, правозахисні організації можуть говорити, артикулювати про проблему, що ось тут погано, ось тут і тут порушення. Може створитись таке відчуття, що це настільки серйозна проблема, що її неможливо вирішити. І краще я взагалі, окей, там є ця проблема, а що я можу зробити? Щоб цього не сталося, у всьому світі, можна сказати, йде така тенденція до того, щоб міняти наративи, це міняти спосіб подачі основних меседжів до людини. Ми можемо, наприклад, наведу приклад, ми можемо сказати, що людина, яка пережила тяжкий полон, яка потрапила до, скажімо, візьмемо наш досвід, ми, як правозахисна організація, допомагаємо постраждалим від збройного конфлікту і часто зустрічаємося з людьми, які постраждали від катування, жорстокого поводження в полоні. І, звісно, що це не страшний досвід, і можна говорити про цих людей виключно в контексті жертви, що ця людина постраждала, вона жертва. Але ми, коли створювали документальний фільм про полонених, ми спробували змінити цей наратив. Ми показали їх не як жертву, а як людина, яка отримала надскладний досвід і не зламалася, і в результаті продовжує займатися або якоюсь громадською діяльністю, волонтерською, або просто несе ті цінності, які вона несла до полону. І тут якби є два плюси, тому що, по-перше, сама людина, яка прожила такий досвід, не сприймає в своїх очах себе як жертву, і глядачі, наша аудиторія розуміє, що це не такий надважкий досвід, який неможливо навіть переварити, і що правозахисний сектор – це не така яма негативу, куди можна просто провалитися і себе врешті-решт не захистити, так? Так. Ну, тобто ви показуєте не лише те, що є, а ще й можливості, як можна вирішити. Так, звичайно, це дуже важливо. Дуже важливо саме не тільки артикулювати саму проблему, а показати це світло в кінці тунелю, куди рухатися, щоб людина, яка бачить цей продукт, розуміла, а чим вона може допомогти. От, і щоб не відбити повністю бажання цікавитися цією темою, брати участь,
а як мінімум зацікавити, як максимум людину залучити до активної позиції. Оля, скажи, будь ласка, от як стало можливим зараз говорити про це і говорити про те, що саме візуальними медіа ми можемо зробити якісь, дати результати, тобто, що ми можемо допомогти захищати права людини? Можливо, це стало тому, що правозахисні організації, які вже багато років працюють над правами людини, усвідомили, що насправді досить неефективно, якщо працювати лише над вирішенням проблеми конкретної людини. Звернулася людина, і в неї є конкретна проблема, і цю проблему над нею билися і вирішили в суді. Угу. Є перемога конкретно. Але для групи в цілому, наприклад, це була проблема ветерана чи переселенця, але для групи всіх переселенців це нічого не змінилося від цього. По-перше, вони ж не мають того досвіду, вони не знають, як сталося. Тобто, я маю на увазі, що немає такого широкого розповсюдження. Тобто, якщо ми широко покажемо і розкажемо, і дамо ще і якісь, можливо, рекомендації, як діяти в такому випадку, то, звісно, результат буде кращий. І результат буде для багатьох. Так, і це і те, що можна думати більш стратегічно, що я можу допомогти цілій групі. І тоді правозахисники розуміють, що якщо я хочу захистити цілу групу, наприклад, переселенців або категорію людей, які пройшли полон, значить, що потрібно? Потрібно змінювати законодавство, щоб ці люди, наприклад, отримали соціальний захист, якого немає, і не відчували себе ще більш постраждалими, зрадженими і так далі. А що зробити, щоб отримати законодавчі? Це треба, значить, проводити якусь адвокаційну кампанію. Її можна проводити, знову ж таки, пишучи звернення, готуючи петиції, проводячи акції, флешмоби і так далі. А можна робити іншим інструментом, про який я сьогодні розповідаю, за допомогою створюючи візуальний контент, створюючи, наприклад, ті ж документальні фільми і формуючи суспільний дискурс. Тобто, у нас є досвід якраз створення такого фільму, який нам вдалося його продемонструвати в 7 країнах, включаючи Україну. І таким чином ми створили цей резонанс в суспільстві, цікавість і розуміння того, що дійсно права цієї категорії потрібно захищати і як саме, що потрібно, що вже просто назрів час прийняття законодавчих змін. І врешті-решт був прийнятий такий порядок, який зараз працює, і люди, які пройшли полон, можуть отримати соціальну допомогу. Я не говорю, що це тільки заслуга якогось одного продукту. В комплексі всі організації, всі там міри працюють, але це один з реально ефективних інструментів, який ми бачимо у нашій практиці. Вже працює. Є результат, можна сказати, вже що спрацювало, так? Так, я не буду брати на себе, що це спрацював тільки наш фільм. Угу. Це все в комплексі. Але ми працювали дуже стратегічно, крок за кроком, поширюючи цю інформацію. Нам вдалося збирати дуже великі аудиторії і говорити про те, що ми знайшли формат, зрозумілий кожному. Тобто ми взяли історії, які зрозуміла сама проблема полону. Ми не просто лякали людей самими якимись вирваними з контексту тортурами. Ми показали, що є жінки. Так вони прийшли полон. Це був надважкий досвід. Але після полону вони не зламалися, вони займають активну громадянську позицію, вони продовжують звичайне життя, вони роблять багато корисного. Але їхня думка така, що не вистачає все-таки правового захисту, не вистачає соціального, юридичного. І коли на кожному кроці ці меседжі звучали, то звісно, що створилася така ситуація, такий вакуум, в тому числі на міжнародних майданчиках, що потрібно було щось робити. І взимку дійсно був прийнятий такий порядок, хоча самого законопроекту ще нема. Ще немає. І ми говоримо про Можна сказати, що наблизились, так? Це наступний крок, будемо сподіватися, що таки він станеться. Так. Зараз ми можемо говорити реально про те, що це дуже крутий і якісний спосіб, як можна правозахисникам досягати цілей не точечно, а більш масштабно, більш стратегічно.
Але ж треба, щоб це було зрозуміло для усіх, так? Так. Тобто доступними, так, мабуть, обов'язково. Такими чи словами, чи фразами, чи взагалі тими шматочками відео, яке пропонується, так? Ви ж з відео працюєте, мабуть, так? Так, і тут важливо ще такий момент розуміти, що для правозахисних організацій це також може бути якби рятівним колом, що ми можемо говорити про якусь проблему виключно в цифрах, в фактах, а ми можемо говорити через конкретні історії. І тоді якраз відбувається цей момент включення, тоді щось йокає у людини в голові там, і в серці, і вона розуміє, що ось ця проблема, я тепер її краще розумію. І от саме от такими речам нам треба вчитися, я не знаю, використовувати їх більше. Який візуальний контент сприймається найкраще? Чи були вже дослідження, чи вже проводилися, можливо, якісь зрізи, де краще сприймається, що саме в світі? Чи є такий досвід, який ми можемо зараз взяти для нашої країни? Ну, таких масштабних досліджень, я думаю, що їх було і немало, але от що, наприклад, на мою думку, дійсно працює добре і працює завжди, це короткі відео, коли людина може побачити візуалізовану інформацію, побачити живу історію, це той самий сторітелінг, який ми весь час використовуємо всюди. І дуже короткий формат, тобто, щоб людина не важко знайти там годину, півтори на те, щоб зануритися в цю важку проблему і тему. Я не кажу, що ці формати не повинні бути, але от саме такі, є така тенденція дійсно використовувати короткі формати візуальні, які дають людині уявлення про те, що відбувається. Ну і тим більше ми знаємо, що зараз дуже швидкий час, і люди, якщо можуть побачити інформацію, то і вона їх зацікавить, то, мабуть, до хвилини вона сприймається найкраще. Так. Ну, а далі вже до взагалі, ти, якщо за 10 секунд, ну, я можу сказати просто як журналіст, якщо ти за 10-20 секунд не зацікавив людину, то все, ти її втратив. Тому це дуже важливо. Оль, ну, з приводу світового досвіду, ми вже сказали, що він є, так? І так. В світі все це використовується вже давно, ми його починаємо лише на собі зараз пробувати. Ну, я маю на увазі ось те, що в вашій організації відбувається. Чи можете розказати, як насправді, чи є вже щось, чим можна було б похвалитися? Ну, от я вже почула, що таки справді декілька кроків було зроблено, що на сьогоднішній день? Які зараз результати є і що далі? Ви маєте на увазі по нашій організації, так? Ну, зараз ми продовжуємо використовувати, ми продовжуємо використовувати документальні фільми як інструмент адвокації, вже залучаючи і партнерські організації. Зараз у нас громадська організація «Форпост», яка займається от саме відновленням психологічного здоров'я і теж допомагає постраждалим від збройного конфлікту, від тортури, жорстокого поводження. І ми зараз готуємо наступний цикл документальних фільмів про явище тортур, як у різних середовищах України. Це вже не тільки зона конфлікту, це дитячі притулки, це поліцейські відділки, це тюрми, це закриті заклади, медичні заклади. І останнє я зараз, це поліцейські відділки, тюрми, зона конфлікту, дитячі притулки і закриті психіатричні установи. Тобто це 5 різних середовищ, в яких тортури по-різному проявляються. Але це є проблема, вона часто в Україні реально замовчується. І назовні ми бачимо завжди тільки вершину айсберга. Наприклад, по темі дитячих катувань ми взагалі нічого не знаємо. І ми думаємо, що такої проблеми, в принципі, в Україні не існує. От. Але, як показує насправді досвід організації, які займаються дітьми, захистом прав дітей, то проблема катувань в дитячих притулках дійсно існує. Це не завжди катування фізичні, хоча ці теж є. Це приклад, наприклад, дуже відомий одеського притулку «Світанок». Але це психологічні катування, коли над дітьми знущаються, коли їх там змушують жувати презерватив, наприклад, використаний і так далі. Це страшні речі. І тільки через те, що втручаються в цей процес правозахисники і активісти,
волонтери, це якось стає відомим. Насправді такі речі через те, що це дуже закриті середовище і просто не випливають назовні. Ну, звичайно, це замовчувалося роками і в нашій країні. І якщо зараз є можливість хоча б трошки дізнатися і про це говорити, а ще і захищати права тих дітей, так, чи взагалі ми говоримо зараз про те суспільство, яке потребує захисту і захисту швидкого. Тобто ми зараз повинні щось робити. Оль, а скажіть, будь ласка, як чи співпрацюєте ви з різними організаціями, які могли би вам допомагати? Бо я розумію, що охопити усе в Україні, мабуть, важко. Ну, якраз саме зараз ми почали з такий проєкт дуже цікавий, як ми переймаємо міжнародний досвід, це велика організація американська, яка базується в Нью-Йорку. Це документалісти, які працюють саме з наративами у сфері прав людини. Вони не лише знімають документальні проекти на захист прав людини, вони вивчають, як правильно подавати інформацію таким чином, щоб вона міняла те, як люди думають, як вони відчувають, як вони ставляться до проблеми. Навіщо це потрібно? Тому що можна про одну проблему говорити роками однаково, вона не буде вирішуватись від цього аж ніяк. От, можна міняти фрейм, тобто рамку, в якій ми говоримо про цю проблему. Uh-huh. І тоді з'являється шанс її реально вирішувати. От, і от саме зараз відбувається навчання, стажування, і наша організація отримує реально унікальний досвід в цьому, як можна захищати права людини за допомогою візуальних медіа. Ця організація називається New Media Advocacy Project, і вона включає в себе професійних документалістів і наративних стратегів. І фактично вони, працюючи по всьому світу, роблять такі речі, ну, неймовірні просто, тому що вони зсувають ракурс уваги і ставлення до проблеми трошечки в інший бік. І люди бачать проблему трошки під іншим вуглом. Вони краще її розуміють і краще розуміють, як самі можуть включатися і що можуть самі робити в цьому ключі. От. Як результат цього стажування, цього навчання, можна сказати, ми плануємо, знову ж таки, створювати подалі фільми, використовувати інші формати для того, щоб людям було зрозуміліше, чим займаються правозахисники, що таке, як от включатися в сферу, можливо, кому це актуально захищати права людини, от, і як захистити свої права. Тому ми плануємо після цього стажування зробити відео, такий відеоролик, який включить основні такі рекомендації, меседжі, такі відкриття від цих менторів, щоб вони не тільки в нас залишилися, як в організації, а поділитися ними з іншими правозахисниками, людьми також, кому цікаво і актуальна ця тема. Я думаю, що всім цікаво, і будемо чекати, коли вже вийде, і, звісно, хочеться подивитися, і взагалі, якщо комусь потрібен якийсь досвід, так, а можливо, не лише досвід, можливо, комусь потрібно рекомендації, як діяти, в якому випадку, чи можна тут щось зробити, чи є вихід, то, звичайно, це просто буде неоцінений багаж, яким людина може скористатися будь-яка. Тому дякую дуже тобі, Оль, що ти займаєшся цією справою. Так, одна з перших от в Україні ти почала це робити. І насправді сподіваємось, що результат буде, а він вже на сьогоднішній день вже є, а буде ще, мабуть, краще, бо ви йдете вперед. Тому чекаємо. Дякую. А зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.